Мої солоденькі, всім привіт! Яке рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина. І сьогодні у мене, я вважаю, як і завжди, досить цікавий відос. Тому що сьогодні у мене на огляді просто найкрасивіша косметика, яку я бачила в своєму житті. Наймиліша, найняшніша. Просто, я не знаю, вона з якогось казкового світу. Я думаю, ви чуєте по моєму голосу, що він мене аж трясеться тут від щастя. Це косметика Flower Nose. 300 років просто я хочу спробувати цей косметоз, і мене постійно просто жаба давила, душила всередині, що Валя, воно тобі не треба, скоріш за все, це гівняний косметоз, який буде такої посередньої якості. Ну, коротше, Валь, обійди ти просто повз. Але все, я вже не можу. Мене добила просто остання колекція, яка називається, здається, чи Little Angel, чи щось таке, чи Angels. Щось там з янголами пов'язано. І, коротше, я не витримала і все ж таки замовила цю косметику. Я зараз у вас трошечки така підблюрена, трошечки soft touch, через те, що я залишила на своєму об'єктиві фільтр, який додає ось ці зірочки. Тому що я хочу показати максимально красиво цю косметику, тому що упакування цієї косметики – це окремий витвір мистецтва, я вам кажу. Ви зараз побачите. Також у мене тут є два продуктики від Щеглем. Знаєте, вже по китайській косметиці такі пішли. Я випросила у Юлічки Грузи. Кицюня, привітики тобі. Вона показувала у себе на каналі нову колекцію Щеглем. Я залишу посилання на це відео в інфобоксі. Зайдіть, обов'язково подивіться. Дуже красива колекція, як на мене. Трошечки якась така дивнувата, але красива. І мені сподобалися ось ці кремові рум'яна від Щеглем. У мене такого відтінку немає, це просто петарда взагалі. І помадка також сподобалася, але Юля запропонувала, каже, давай докинеш собі ще помадку з нової колекції, теж дуже приємний такий нюдовий відтінок. Я кажу, окей, кажу, давай. І Юлічка подарувала мені цей косметосик, дякую тобі величезно, тому сьогодні разом теж його протестуємо. Давайте вам покажу, що у мене тут з бренду Flower Nose. Перше, що я вам хочу показати, ось так от виглядають упакування, коробочки. Просто ви подивіться на цю неймовірну красу, це божественно виглядає, серйозно, просто божественно, інакше не скажу. І тут ми дістаємо найкрасивіше, наймиліше просто люстерко в світі. Я вибачаюсь. Просто у мене дух захоплює від цієї краси. Це щось божественне, неймовірне. Воно, до речі, не викривлює все чудово, в нього видно, зручно, в принципі, фарбуватися буде. Я думаю, коротше, просто розкіш. Ви себе відчуваєш такою лялечку, просто якусь принцескою. Особливо зараз із моєю зачіскою, коли я себе почуваю мужиком. Якщо ви не помітили, я змінила трошечки тут стиль, зробила собі каскад, про що я дуже жалкую чомусь, мені не подобається, як я виглядаю з цією зачіскою. У мене таке уявлення, що я повернулася в свої 14 років. Майстер нормально підстригла, але просто мені здається, що мені не личить така зачіска, я якось себе почуваю не на всі 100%. Наступне, що я придбала, це ось така пудра. До речі, у Flower Nose на офіційному сайті Flower Nose, але я так розумію, для європейського ринку, Global, здається, щось таке, коротше. У них випущено 4 хайлайтери. На китайському ринку вони випустили 2 пудри і 2 хайлайтери. Я замовляла цю всю косметику на AliExpress. Одразу попереджаю, на AliExpress не весь асортимент представлений, не вся колекція повністю, але більшість продуктів представлена. Там не підробка нічого такого. Досить багато китайських брендів представлені на AliExpress, тому що це найбільший просто marketplace. В принципі, це нормально. І я якось задумалася, що справді підробка, але насправді виявилося, що ні. Просто, що для європейського ринку вони випустили більше хайлайтерів, а для китайського ринку вони випустили також пудри. Це повинна бути а-ля типу пудра під очі з блю ефектом таким.
Просто ви подивіться, як це все виглядає всередині. Ці тиснення, це просто, це щось, це неадекватно красиво, це занадто красиво. Ну просто мені шкода торкатися взагалі цієї косметики через те, що вона дуже гарна. Запаковано все, до речі, було в такі от штуки, в які всаджується типу продукт, і все там гарнесенько тримається. Це у мене відтіночок М01. Наступний продукт, звісно, що хайлайтер. Ну, я не могла пройти повз хайлайтерів. Дуже складно якось було обирати. І по свочах складно якось по відосиках, але все ж таки обрали. Зрозуміло просто, що все там буде світле для мене. А те, що вони випускали для європейського ринку, там якраз таки і є такі більш темніші, вибачаюся, темніші відтіночки, шампанського, щось рожеве таке. А для китайського ринку все таке більш біле якесь. Але ну що ж поробиш? Просто знову ця упаковка, ну це щось ненормально красиве, це щось скажено красиве. Боже, всередині знову ж таки цей хайлайтер, це тиснення, це. Щоб ви розуміли, у виробництві косметики найдорожче це пігмент та тиснення. Тобто ця форма, якою роблять тиснення, її виготовляють вручну, ну тобто її окремо виготовляють для якогось одного всього-навсього рефілу. І це дорого, справді, зробити авторське таке якесь тиснення, це дуже дорого, а не просто там, знаєте, спресувати те все. Коротше кажучи, це неймовірна краса. Поки що виглядає хайлайтер багатообіцяючий. Дуже мені нагадує відтіночок Rare Beauty, оцей найсвітліший Enlighten, чи як він там називається, дуже нагадує. І навіть сам по собі дуже мені нагадує, якщо чесно, Rare Beauty. Ну, побачимо. І останнє, що я придбала з цієї колекції, це палітра тіней, коробочка, коробочка. Палітра тіней дуже красива. У них дві палітри вийшло в цій колекції. Господи. Я придбала нейтральну палітру в коричневих відтінках, знову ж таки. Я вибачаюся, це що за ікона? Просто. Що це таке? Ну, хіба можливо таке виробляти. Коротше, 0,1 у мене палітра, відтінок палітри, і ось такі от відтіночки в неї всередині, як ви бачите, повністю нейтральна така палітра. Причому дуже красиві такі прохолодні відтінки із сиринкою такою, сіринкою такою. Я на цю косметику завчасно, як би мені боляче не було зізнаватися в цьому, я не покладаю якихось там великих сподівань та надій на цю косметику, що це буде типу Cosmic Brush по пігментації, або, наприклад, там, не знаю, Makeup by Mario тіні, які я зараз просто обожнюю і тестую їх наразі. А от. Але все ж таки сподіваюся, що воно хоч щось буде працювати. Бо дуже хочеться. Ну що ж, як завжди, я хочу почати з очей і з цієї палітри, яка виглядає просто як боженька. Не знаю, боже. Тут у нас є плівочка, звісно, що ми її зриваємо. Я, бачите, не зривала навіть плівочки, лише з дзеркала зняла, бо я хотіла що зробити з вами разом, розумієте? Я навіть не свочила ці тіні, і я не хочу їх торкатися своїми лапами просто. Я, звісно, ще не знаю, як будуть тіні працювати. Так, знаєте, просто беру, як завжди, рімель мультитаскер, наношу на повіки, буду використовувати сьогодні цей консилер в якості бази. Давайте я наберу відтіночок, який я наберу. Давайте почну з ось цього відтінку. Я тикнула, все, назад вороття немає, як то кажуть. Набрала цей відтіночок на такий пухнастий пензель. Це, до речі, пензель My Destiny. Моя новинка 044 номер. Просто божественний пензличок. Дуже раджу і рекомендую. Слухайте, він дуже такий прохолодний в палітрі. Наносиш його на повіку, і він такий трошки теплинку дає. І дуже легка тушовка. Дуже легко тушується, він сам себе ніби тушує. Наступним давайте наберу ось цей відтіночок такий коричневий. Я не знаю, чи це вдала така ідея, але, ну, господи, ну треба ж все спробувати в кінці кінців. Майже. А от, буду ним поглиблювати якось складеньку. Ну, в цьому, в принципі, сенс, бачите, є. Поки що я просто, я під враженням, як це все тушується, яке це все м'якеньке, от серйозно, дуже м'якенька формула.
Так, знаєте, якщо по оку возюкати, бо на дотик я не знаю, я не чіпала пальчиком, бо я не хочу просто знищувати цю красу. Давайте трошечки оцього персичку я додам ближче ось сюди до внутрішнього куточка ока. Хочеться мені якось тицнути. Не дуже там, знаєте, якась скажена різниця, якийсь відтіночок він дає. Вживу, до речі, набагато яскравіше, ніж на камері. На зовнішній куточок ока тепер понесеться у мене найтемніший відтінок. Це відповідальний момент, тому що якщо він мене зараз оце опозорить, я його пришешелю. Так, набираю його на плаского натурального пензлика і починаю ним заповнювати зовнішній куточок ока. Дуже файна пігментація у тіні. Це не. Знаєте, це не пресований пігмент, це от класичні тіні, але у них вистачає насиченості в цих тінях. Це максимально легко, слухайте, дуже легко працювати з тінями. А ще, друзі, я вам скажу так, що я дуже зараз ризикую через те, що у мене на цьому тижні перед запуском моєї нової колекції моїх пігментиків. До речі, хто не бачив, я не робила анонсу на Ютубі, я зробила все в Інстаграм. Хто не бачив, я вас запрошую в інфобокс, там залишу посиланнячко на мій бренд, на сторінку мого бренду. І, власне, прямо перед виходом колекції в неділю, ні, в понеділок у мене вийшла, 12 лютого, якщо не помиляюся, у мене виліз кон'юнктивіт. Я прокидаюся 12 лютого, і в мене кон'юнктивіт на лівому оці. І я розумію, що мені треба ще відзняти для вас 4 мейки. І я розумію, що я їх не зможу відзняти через те, що в мене кон'юнктивіт, не можна тушю користуватися. Сухі там тіні, то таке, то неважливо. А от туш, усілякі олівці і так далі, не бажано. Я так сиджу просто. Клас. Зараз на хвилиночку субота, тобто вже нормально, так достатньо днів пройшло, але все одно не бажано. Бажано би було б ще завтра потерпіти трошечки. І, а сьогодні п'ятниця, я брешу, Боже, спішу жити. Коротше, треба було б потерпіти, але я не витримала. Тут є колір такий мишиний, такий як мокрий асфальт. Ну окей, тикну пальчиком. Боже, а вони такі ніжні, друзі. Боже, він дуже ніжний. І я от думаю, чи його наносити, чи ним розтушовувати. Давайте спробую. Окей, давайте спробую. Ой, вони дуже виявляються м'якусінькі. І заповнюю ним зовнішній куточок нижньої повіки і бачу, що в ньому не вистачає щільності. Слухайте. Тоді я набираю той темно-коричневий, наношу його. А тим сірим мишиним відтіночком буду вже розтушовувати це все діло. Щось він якось ніби сам себе змітає. І ніби попередній навіть сусідній відтінок. Коротше, не мечиться, не ідеальний меч. Не файно це виглядає до кінця. Плями якісь є такі незрозумілі. Як завжди полюбляю казати, повинен бути в палітрі якийсь один виродок. Давайте переходити до блискіток. Блискітки тут запечені. Три штучки зверху. Давайте їх доведеться свочити, господи. Вибачте, будь ласка, шановні глядачі. Я думала, що ця текстура буде, знаєте, шершавою. Ну, от подивіться, вони виглядають, ну, скоріш за все, вам нічого не зрозуміло. Вони виглядають як запечена шершава така текстура. Є такі тіні. От щось типу як Бобі Браун, ті ж, наприклад, однушка. Moon Dust чи Moon Stone, як він там, чи Moon Light, господи. А це таке шовковисте сяйво, це така ніжність під пальцем. Це ніжніше шовку, друзі. Подивіться на. Це свочило ось цей відтіночок цього янголятка маленького. Давайте золотий поруч. Він такий же. Японський бог.
Це ось цей, оцей. Ну, давайте третій оцей рожевий зверху хрест. Мене ж мурашки пішли, Боже. Уявляєте, Боже, в мене біжуть мурашки від косметики. Коротше, це гіпермерехтилово. Лише ось цей верхній відтіночок в палітрі, ось цей, він лише такий більш гладесенький в плані блискіток, а оці саме те мерехтилово, скажімо так. І сподіваюся, вам його зможу передати, показати. Давайте наносити. Добре, я не знаю, що, з чого почати взагалі, що я хочу наносити. Хочу всі відтінки просто одразу нанести. Давайте таке зробимо. Давайте ось цей золотавий. Він, до речі, дохромить такий. Тобто у нього така золотава... Золотава якась така коричнева база, і він ніби такий, знаєте, в блідо, такий пастельно-бірюзовий переливається. Але це не яскравий такий, знаєте, відвертий бірюзовий, наприклад, відверто золотавий чи щось таке. Але це дуже красиво. Давайте його наносити ближче до зовнішнього куточка ока. От сюди от спробую нанести. Так, це ота от... Формула блискіток вологих на очах. Боже мій! Як ви бачите, вони приклеюються. І на очах це виглядає таким сніжним відтінком. Теплинки взагалі немає, а такий прохолодний бірюзовий відтіночок. Але це, я ж кажу, от, якась срібна бірюза. О, отак. Давайте наступний відтіночок ось цей наберу. Теж на пальчики наберу. Поїхали. Люди, я вам кажу, це вживу неймовірно красиво. Це неймовірно красиво вживу, чесно вам кажу. Я не придурююся. Тобто, хто давно дивиться на моєму каналі, знають, наскільки я відверта, наскільки я емоційна людина, і наскільки я в захваті інколи буваю від косметосу, і мене давно так нічого не вражало. О, Боже мій! Вибачте, я візьму такого легкого маленького пензличка, наберу ось цей верхній відтіночок, сподіваюся, він набереться, ну щось набереться, до речі, і нанесу його в внутрішній куточок ока. Ну він такий, ну такий. А якщо пальчиком я залізу? О, ну пальчиком сильніше, так. Ось такий от пензлик від Vops. Кому цікаво, це W5604. Ось цей набираю відтіночок. Наношу ось сюди, ближче до внутрішнього куточка. Ок, господи, як же це гарно. Це дуже волого. Це розкішно. Це багато. За кадром зробила все. Я проконтурувала своє обличчя за допомогою стіку від She Glam також. Це у мене відтіночок Soft Tan. Тональний крем у мене сьогодні Patricia Ledo. І консилер Tarte Shape Tape у відтіночку 16N. І давайте тепер пробувати ось ці рум'яшки чарівні від She Glam. Я не знаю, Боже, чи вони сюди підійдуть, як вони будуть проявлятися просто на обличчі. Але мені дуже хочеться їх спробувати. Якщо що, звісно, що буду це все витирати, підтирати якось там, перекривати. Але що ж поробиш? Хочеться, реально хочеться втикнути, тому що вони у мене лежать вже декілька днів вдома, і я вже не можу терпіти. До речі, на вуста нанесла ось такий блищик плампінг від Evelyn Varieté у відтіночку 04. Дуже мені, до речі, сподобався цей продукт. Мені пофіг на цей плампінг-ефект. Зараз паралельно дивлюся ту саму Рі, Китя, привіт. Вона теж там матюкається, просто що їй задовбали вже плампери. І я не звертаю увагу на плампери. Я не розумію просто сенсу в плампінгах, чесно. Давайте наносити рум'яна. Буду наносити оцим пензличком на одну сторону, можливо, спонжиком на іншу сторону. Це у нас Amber Rose Eternal Flame Cream Blush. Відтіночок Soulmate. Ну, розкіш, просто розкіш, ще й тиснення таке гарне. Давайте спробуємо. Я наберу рукою, м'якенька така воскова текстура, перенесу на ручку. Ні, тут нема що переносити, вони одразу розташувалися. І на пензлика тут нема що набирати. Добре,
Я поняв, два рази не треба. Набираю пензликом, трошки приберу в руку, і лише потім починаю це все наносити на щічки. Боже, який холодний! Такий Боже, він дуже прохолодний. Він дуже прохолодний. Це точно не сюди, це не про цю історію. Я зараз їх перекрию. Можливо, потім я перекрию таким теплішим трошечки рум'янцем. Не знімаю нібито тональний крем, все нормально, немає дірок. Дуже красивий, слухайте, рум'янець. Справді, він дуже красивий, але просто що він не під цей макіяж. Отут мені подобається зараз кількість цих рум'ян. Приберу трошечки спонжами з залишками тонального крему. Що, друзі, давайте тепер наносити пудру. Не знаю, чи буду припудрювати все обличчя цією пудрою, але побачимо. Так, це хайлайтер. Що недолік, упаковки різні, але. Ну, типу кольори маю на увазі. Але ти фіг простиш, де тут що? Давайте спробую зафіксувати під очима. Нібито нічим не пахне. До речі, тут теж ж плівочка заліплена все. Так от. Вона така, знаєте, ну, типу, не псується пресування. Нормально. І набирається. Боже, поможи. Я сподіваюся, що вона мені не зробить дубку під очима. Я буду нормально виглядати. Я вибачаюсь, як каже Юлічка Гроза. Але це що за. Це нафіг стирає просто з лиця землі пори. Ось дивіться, з пудрою? Це без пудри. Боже, я не знаю, чи ви там бачите щось. Це прям реально. Можна менше її брати, по-перше, Валь. Це тупо фотошоп на вашому обличчі. Просто я за останній час щось встигла, знаєте, спробувати пару пудр, таких, що, ну, не альо. Я вже, знаєте, сиділа тут і просто трусилася, щоб все було нормально. Це просто на. Дивіться, дивіться, вам видно. Зараз от я бачу, що вам помітно, як виглядає шкіра під очима. Під очима вона виглажена. Чесно скажу, я скільки років я то знімаю? Просто 5 років я веду свій YouTube. 10 років я приблизно фарбуюся. Навіть більше. Років скільки? Років 15. Може менше, може 14-13, неважливо. Я такого в житті просто не бачила ефекту, як робить ця пудра. Це навіть це не hourglass, друзі, це щось краще. Це щось краще. Не кажіть, будь ласка, що мені доведеться купувати запаску цієї пудри. Я забула про те, що в мене є спонжики. В мене є отакі во шпонжички. Подарунок мені поклали, бачите, намагалася щось там потикати. Два спонзіцькі такі, такі малюткі, патютькі такі, патютькі. Давайте ним пройдуся десь. І вона не пилить, вона не розлітається. Нічого з нею взагалі немає. Не робиться. О Боже, вона просто стирає. Все стирає. Давайте я її спробую нанесу на все обличчя. Добре, давайте набирати хайлайтер. Ще раз трошечки. Покайфуємо від цієї краси. Ну, на дотик це не Rare Beauty, подивіться просто, але ефект, ну, типу, подібний, мені здається. Дуже красивий, такий перлинний блиск. Хоч би він був красивий, будь ласка. Я втомилася від некрасивих хайлайтерів. Хдиш! Просто хочеш вбити блиском. Хдищ. Я можу спокійно сказати, що це аналог Rare Beauty. Мені ж, знаєте, цікаво пощупати Rare Beauty поряд з цією, з цим хайлайтером. Боже, дармове відпадає. Вгорі це Rare Beauty, внизу це Flower Nose. Відтінки, чесно, мінімально, але відрізняються. Через камеру, можливо, це не так буде помітно, але трошки відрізняються.
Rare Beauty ще більш дрібного помолу, але ну теж ну, різниці сильної, чесно, немає. І у Flower Nose присутній такий все ж таки більше в сторону шампанського, але якогось платинового шампанського. Це дуже красивий відтінок. І це, от, серйозно, це аналог Rare Beauty. Навіть от на дотик це те ж саме. Просто це та ж сама формула. Майже. Ну, можливо, окей, можливо, Rare Beauty все ж таки ніжніший. Зверху це Rare Beauty, знизу це Flower Nose. І Rare трошки ніжніша, більш ніжніша на дотик, але ну насправді, типу, та різниця мінімальна. Що мені подобається, що немає бази. Отак от я повертаюся прямо, і у мене немає біди на вилицях. Це дуже красивий хайлайтер. Господи, господи! Це от так, це от не до кінця Rare Beauty. Це от зі своїм прикольчиком. От такий. Реально як ангельський. Реально ангельський хайлайтер якийсь недарма називається колекція на честь янголів. За кадром я зробила брівки, нічого такого, олівчик Elan Pro, наразі тестую. Гель для брів у мене також Elan Pro. І на вуста нанесла олівчика, бо я тут за кадром підбирала, щоб підходило під помаду. Нанесла мій улюблений відтінок Mauve 106. Мені здається, що він ідеально просто сюди підійде. Не Little Angel, така пристрасна біч, але що поробиш. Беру помадку, ось так от вона всередині виглядає. Як ви бачите, ну от колір нібито повинен підійти. Дуже-дуже красивий колір. Називається відтінок Cherish You. Ну що, давайте наносити, вона повинна бути з таким от натуральним типу ефектом. Ну, з помадою Elan Pro це меч. Щось мені сподобалося слово. Дуже класний, темний, прохолодний такий трошечки нюд. О май гад. А, і дивіться, вона, типу, коли її одразу наносиш, вона така глянцева. А потім вона перетворюється в матову. О! Вона серйозно, вона в матову перетворюється. Це що таке? Я таку формулу не пробувала. Ще глем. Боже, розкішний відтінок. Просто я вирішую, я вам кажу, я лящу від щастя. І ще дивіться, на тіні. Бачите, ось цю бірюзовий колір вилазить. Отак от все виглядає. Пишіть, як вам? Ну і давайте обговоримо всю цю красу, що мені сподобалося, що мені не дуже, свої висновки, бо я тут знімаю вже протягом 2 годин приблизно, мені є що сказати. Так, я за кадром тут пододавала трошечки, як ви бачите, аксесуарів, щоб хоча б якось там виглядати в кадрі красивенько. Що я вам скажу так загально? По-перше, зараз мені подобається моя зачіска вже з макіяжем. Я себе почала адекватно сприймати. Зараз в мене вже дурдом на голові, тому що це кінець дня. А робила я собі зачіску ще там о 1 дня. От, тому не звертаю увагу на це все. Треба помити голову і подивитися, як я зможу сама це вкласти. Але не про зачіску. Що стосується косметики? Давайте поговоримо спочатку про продукти She Glam. Ось цей відтінок рум'ян, я зрозуміла, що він для мене аж занадто такий прохолодний. Але красивий, мені хочеться ним користуватися. От серйозно, мені хочеться ще спробувати якийсь макіяж зробити, використати ці рум'яна. Я розумію, що... Так, моя киця, я розумію, що цей відтінок буде мені в нагоді, коли я буду якраз таки робити такі холодні, якісь рожеві макіяжі, яскраві, або навіть якісь фіолетові. Мені не вистачає такого саме кольору. У мене є, що хочеш, рожеве, але от такого цікавого якогось немає. Їдемо далі. Помада, я просто в захваті. Друзі, вона застигла. Дивіться, перебилося лише те, що отут всередині. Я вперше зустрічаю помаду в стіку, яка застигає. Що робиться, люди?
Ви таке, чесно, я ніколи не бачила в своєму житті матову помаду в стіку, яка повністю нафіг застигає. У мене є помади Пет Маград, які треба виконати, бо вони у них вже пліснява повилазила, але їх не викидаю, бо то красиво. І пам'ятка така, знаєте, помади Пет Маград, вони трошечки так застигають, підфіксовуються, але вони далі рухомі, і вони злазять з губ, коли ви щось їсте або ще щось. Я не знаю, звісно, що як ця буде помада триматися взагалі, чи витримає вона, наприклад, їжу, але. Це що таке? Я просто в шоці. Я такого ніколи не зустрічала і не бачила. Упакування просто розкішне. Зараз за ваше здоров'я. Це круто виглядає. Відтінок просто божественний. Просто божественний. Мені стало аж цікаво, знаєте, вживу подивитися на інші відтінки помад. Мені дуже подобаються такі кольори. Це я на 100%. Я попала просто на всі 100% з цим відтінком. Рекомендую. Люстерко. Це, звісно, ще не той продукт, щоб попробувати. Але люстерко неймовірно красиве. Не можу відірвати очей просто від монітору. Дуже красиво, дуже це приємно тримати в руках. Ти така королевна, просто сидиш тут, фарбуєшся так красиво, так, це можливо комусь незручно. Це дзеркало таке трошечки важкуватіше за. Важче за, наприклад, звичайне дзеркало якесь, але не занадто. Тобто це не метал. Це приємно, це круто, це знаєте, це така приємність, любов до себе, коли ти сідаєш, починаєш там фарбуватися, ти береш це люстерко і така вся ти принцеска. Ну, коротше, це от про естетику, про таке от задоволення. Макіяж як задоволення, як така. Приємна рутина, скажімо так. Далі у нас ідуть ось ці два продукти. Зараз я згадаю, що із них що. Пудра. Пудра у відтіночку М01, нагадаю. Вибачте, що в мене на столі коїться. Офігезна пудра, серйозно. Коротше, вона якимось чином тепер під очима трошечки так увібралася. Вже не настільки матово виглядає шкіра під очима, вона виглядає живою, але при тому вона заблюрена. І якраз таки от зараз на моїй шкірі той самий пресловутий такий ефект пудри Hourglass. Офігезна пудра, серйозно. Я би не радила її, мабуть, на все обличчя, якщо вона так вбирається в шкіру. То, скоріш за все, це не довготривала гра, тобто вона вам не заматує надовго ваш макіяж і не буде його тримати, як, наприклад, звичайна якась матова пудра, наприклад, наш Лора Мерсьє, яку всі обожнюють, або, наприклад, моя обожнювальна Клареса, яка тримає протягом дня весь тональний крем і весь макіяж. От. Але якщо вам треба пудра саме під очі, і здається, я не пам'ятаю точно, але здається, вона заявлена як пудра під очі, зверніть увагу, справді. Тобто тут, що ми маємо? Маємо і красу, і одночасно якість. Класна пудра, мені сподобалась. Буду використовувати просто залюбки. Хайлайтер. Ну, ви бачили всі мої емоції. У мене просто тепер тупо два хайлайтери Rare Beauty, від яких я в захваті. Я буду використовувати цей хайлайтер із задоволенням. Він відрізняється все ж таки чимось там від Rare Beauty, відтіночком в будь-якому випадку. Але ну, це просто це розкіш. Це реально це красивий хайлайтер. Вживу ви не побачите різницю. Мені аж захотілося, знаєте, якогось рілсика зняти, типу порівняння ось цього хайлайтеру з Rare Beauty. Нанести просто на обидві вилиці і подивитися, що з цього вийде. Дуже мені подобається. Ще один продукт, який рекомендую. Він справді коштує свої гроші, тому що ви бачите ефект, ви бачите, що я порівнюю з Rare Beauty. Він не підкреслює текстуру, він заполіровується, втирається так гарнесенько в шкіру. Дуже мені сподобався. Ну і останнє, що ми сьогодні спробували, це ось ця палітра. Поки що мені подобається. Єдиний відтінок, який мені не зайшов, це ось цей сіренький, звісно, що в ньому не вистачає насиченості, він якийсь напівпрозорий. Хотілося б цей відтінок більш насичений, такий контрастненький, але ну що ж поробиш, як то кажуть, повинен бути все ж таки один відтінок, якийсь виродок. Ось ці персикові, які тут знаходяться, я розумію, що ось цей світлий персиковий, він буде давати такий хворий підтон очам, якщо ви його нанесете на нижню повіку. У нього є теплинка така персикова, і от
саме цей відтінок персику дає хворе відчуття у вас під очима. Тому, якщо хочете наносити, то беріть краще ось цей, а можливо, теж і не варто. Хоча я не бачу особливо якогось хворого ефекту в цьому відтінку, маю на увазі, але все ж таки. Але це непогано, тобто не обов'язково тушувати внизу нижню повіку персиковими тінями. Я, наприклад, так максимально рідко роблю, чесно, максимально, прям максимально рідко. Я не люблю просто на нижній повіці персикові відтінки тіней, маю на увазі. Загалом мені сподобалася пігментація, працювати з тінями максимально легко, при тому, що це консилер на хвилиночку. Rimmel Multitasker, все дуже легко, все на ізі пройшло, тобто ні за що нічого не чіплялося, було дуже приємно працювати з цими тінями. Але я бачу, що вони трошечки нібито кудись поулітали. Не катастрофа, але є, от, наприклад, ось тут особливо у мене є плямка. Я думаю, що на ближніх кадрах ви бачили. І тут у мене є плямка. Не знаю, знову ж таки, в чому проблема, чи в тінях, чи все ж таки база якась потрібна під тіні. Це треба теж тестувати, дивитися, що і як. Але поки що мені справді подобається. Мені подобається, наскільки легко працювати з цими тінями. Чесно, я поки що не розчарована цією косметикою, бо, повторюся, я не очікувала нічого. Ну, справді, я очікувала, можливо, щось від пудри і хайлайтеру. Так, від хайлайтеру так 100% я очікувала, тому що я бачила огляди. Ну, тобто, це не так, що, знаєте, я нічого не знала про цю косметику. Я бачила огляди, мені подобалося, тобто, я бачила ефекти, і мені хотілося, було цікаво. Але на пудру, на тіні я взагалі, у мене не було жодних сподівань. А тепер знаєте що? Мені хочеться спробувати кремові рум'яна. Все ж таки, я не взяла їх кремові рум'яна через те, що в мене достатньо кремових рум'ян. У мене їх занадто багато. Мені немає куди їх просто дівати. А у мене одне обличчя, а у кремових рум'ян є термін придатності. Але щось мені підказує, що Валя витратить гроші і купить все ж таки ще й кремові рум'яна, тому що там теж якась цікава така текстура, приємна, кажуть, і що з ними дуже легко працювати. І знову ж таки, у рум'ян там теж на європейський ринок одні відтінки, для китайського ринку інші відтінки, але є, в принципі, для китайського ринку також нормальні відтінки, адекватні, які на нас будуть помітні, тому що в азіатському макіяжі дуже часто зараз використовують такі бліді відтінки персику, дуже бліді, пастельні просто рум'яна. Я цього не розумію, якось мені не подобається, не моя просто естетика. Коротше, захотіла, загорілася хайлайтером ще одним якимось відтіночком і кремові рум'яна. Можливо, все ж таки замовлю, подивлюся, що там буде по цінах. До речі, на Алішці набагато дешевше виходить, ніж на офіційному сайті Flower Nose, навіть коли вони виставляють там зі знижками. Тобто там ти бандл купуєш а-ля, і тобі виходить це все дешевше. Мені це сподобалося, я ще й потрапила на якісь там знижки були. Їхало це до мене все місяць, і це при тому, що не було проблем на кордоні, просто воно їхало місяць, воно десь дуже довго відпочивало в Естонії. Ну, а я терпеливо чекала, що ж мені лишається. Я, якщо вас цікавить, посилання залишу в інфобоксі, саме на мій магазин, де я купувала цю косметику. Коротше, якщо захочете, то будете знати просто, де дістати цей косметос. Тому що з офіційного сайту важко, там треба через посередника, знову ж таки, а у нас посередник це Містекспрес і НП Шопінг. Саме китайське відділення також є. Тут ще ви будете додатково за доставку платити, а за ліжки все ж таки це все простіше буде до вас елементарно їхати. Що ж, друзі, я вам дякую всім величезне за увагу і сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо так, то підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою величезною. Напишіть коментарі, якщо ви щось пробували із Flower Nose, у вас є якісь фаворити, бо у них там ще інші колекції є цікавенькі. Будь ласка, напишіть ваш відгук. Можливо, щось я прикуплю собі якось. Я трошечки, жаба мене давить, але після сьогоднішнього затесту, можливо, моя жаба трошечки мене попустить. Як завжди, за традицією, хочу подякувати Збройним силам України, нашим хлопцям та дівчатам за те, що вони не зборонять. І, друзі, будь ласка, молю вас просто донатьте. Я не знаю, коли вийде це відео, але зараз на момент зйомки в Авдіївці просто справжнє пекло. Я вас дуже прошу,
Завжди підтримуйте армію нашу, в принципі, завжди підтримуйте, але наразі просто максимально підтримуйте нашу армію своїм донатиком обов'язково. Тому що якби просто не ці люди, вибачте, ми би зараз сиділи, ви самі знаєте де, просто в повній дупі. І я би не могла сидіти вам і розповідати тут про Космотос, сидячи у себе в квартирі. Тому ще раз просто величезне дякую Збройним силам України за кожен наш щасливо прожитий день. Якщо можна так сказати, що повністю щасливий. Що ж, друзі, у мене на цьому все. Всім дякую за увагу. До зустрічі і бувайте!